Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Великодня субота. У великодню суботу роблять крашанки. Або, як кажуть на Київщині, галунять яйця. А в Карпатах сливчать сливки. За народним віруванням, крашанки готуються в суботу тому, що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а бувши зробленими в суботу, вони зберігаються протягом усіх свят. Здебільшого фарбують у червоний, жовтий, синій, зелений і золотистий кольори. Для червоного беруть у крамниці червону фарбу і фуксин. Для жовтого вживають суху торішню траву, свербель або яблуневу кору. Для синього варять проліски, а для золотистого купують спеціальні порошки. Вживають ще сушені ягоди бузини чорної, лушпиння цибулі, кору з чорноклена. Яєць красять 13. Маються на увазі 12 апостолів і спаситель. Найбільше готують червоних крашанок. Не годиться робити чорних, бо вони нагадують про кров лукавого. Перше фарбоване яйце зберігають. І як треба, підкурюють ним хворого на пропасницю. Яйця фарбують здебільшого в червоний колір, бо це нагадує кров спасителя. Вживають суху траву серпій, варять її, а потім кидають у навар яйця. Він фарбує їх у жовтий колір. Лушпиння з свячених яєць зберігають на підкурювання людей і худоби проти пропасниці. Селяни вірять, що в свяченому яйці є 40 милостинь і що в ньому перебуває Дух Святий. Найбільше роблять червоних крашанок. Раніше випускали з яйця всю рідину, порожне фарбували і вішали коло ікон. Тепер цей звичай майже вивівся. Бо хтось сказав, що тоді, коли гримить грім, той, що під греблею сидить, ховається в порожніх крашанках. В той день починають сливити сливки, сливчити, писати писанки чи малювати. Ті наливають в горнець найкраще квасного борщу. Бо добре, красне, сливляться сливки, всилують Бразилію і варять. В той відвар вкладають яйця і по часі виймають готові сливки. У Велику П'ятницю не сливлять, бо свято. Аж в суботу і інші дні до провідної неділі у Великодну суботу пускають скарлущі з яєць на воду, аби рахмани спорзнилися.